Завдяки цьому ролику, створеному за підтримки міжнародної організації з міграції, а також української співачки Джамали, пішов вал звернень на гарячу лінію. Його показують у найлюдніших містах і попереджають про небезпеку – торгівлю людьми. Більше 230 тисяч українців постраждали від торгівлі людьми. Знайшов багатообіцяючу роботу за кордоном? Переконайся, чи все безпечно. Небезпеку видно не одразу. Бажання більше заробити заганяє насамперед жінок у сексуальне рабство. А вигнані війною на Донбасі потерпають найбільше від трудового рабства. Для іноземців ми є просто робоча сила. Забирає документи і вона починає там працювати. Тобто вони платять менше грошей, ніж решта всім. Вони її ставлять якісь умови, що вона мусить собі працювати півроку, лише тоді вона отримає ті документи. Дівчата живуть на квартирі, як віддихають. Тож можна попасти? Звичайно, можна. Тому обов'язково потрібно дотримуватись правил, своїм рідним розповідати, куди ви їдете, мої легенько, за якою адресою. Не кажу, що ти робиш, що ти параноїк, чи ти, ну, чи ти хворий. Бачите, чи ти тому тут є... Я їм таке розказую, а вони не вірять мені. Лише 60% жінок зізнаються у насильстві над ними, мовчать і страждають. Офіційно встановлених статусів особам, які постраждали від торгівлі людьми з Львівської області, є 31 особа. З них 10 жінок, 18 чоловіків і 3 дітей. На гарячу лінію телефонують переважно анонімно, але з цього першого кроку і починається інше життя у боротьбі і порятунку. Вероніка Кашинська, Віталій Дмитарко, «Правда наживо», телеканал НТА.